Всім привіт! Мене звати Мирослава і я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні буде цікаве відео, я буду порозказувати про мамині іграшки. Так як їх є достатньо багато, я вирішила поділити їх на такі колекції, міні-колекції. І перше сьогодні в нас буде море. Наша колекція виходить китик, ось такий. Є така взагалі історія 52 герцога або історія про самотнього кита. Цей кит співає на частоті 52 герцога, тому відповідно він так і називається. Але чому він самотній? Тому що більшість інших китів співає з нижчою частотою, це 32 або ще нижче, тому його ніхто не чує. Тобто він собі співає, він спілкується, але його ніхто не чує. І тому він пливе по океану сам, одинокий, і шукає собі другу половинку чи друзів. Історія про те, що він був самотній і що він плавав океанами і шукав, була дуже довгою. Але він знайшов ще одного кита, який його розуміє і також співає на цій частоті. Тому він уже не самотній. Так само, як цей наш китик, який також має друзів, і я їх пізніше вам покажу. А зараз покажу детальнішого цього. Як ви бачите, секундочку, фокус втрачається. Він має такі коралики, а точніше, так, це кораликами. Йдуть такі очки, ротик вишитий, а решту це все в'язано. Має такі плавнички гарні. Так що ось такий китик, мега крутий. Я планувала з самого початку його назвати 52 герцами. Але мама зв'язала інших, в інших кольорах йому друзів. Є в такому кольорі ще. Це такий більш фіолетово-синій, тобто він не є фіолетовий, тому що він має такі саме змінчасті кольори. Покажу вам тут ближче. Це такий більш фіолетовий. Всі вони за формою одинакові, просто відрізняються кольорами. Є такий самий, більш фіолетово, але йде світліший. Камера його передає набагато світлішим. Ну, не набагато, але світлішим. Насправді він такий розово-білий, я б сказала. Це в нас вже третій такий китик. І ще є, звісно, синій, голубий такий. Мега красивий колір, просто він такий насичений і такий яскравий, особливо порівнюючи до тих інших, він такий виділяючийся. Це прикольненько. Поставлю його ось тут, тому що ще є що вам показати, а саме такого голубенького кита. І він є в наявності в двох штучок, тому що всі решта це поодинокі. Ось такий він теж голубенький, красивенький. Ось таких китів ми маємо. Ось такі круті кити повинні плавати в ваших руках. Я потім буду показувати вам ще менші варіанти, зараз перейдемо до них, де їх можна буде використовувати, в принципі, з різних ідей. А такі великі, це, по суті, йдуть як іграшка. Прикольна іграшка, хоча хто любить великі аксесуари, це також дуже прикольно, тому що можна, наприклад, саме чіпити, наприклад, на плавничок
і до сумки. Або такий. І це така прикольна, великий аксесуар на сумку. Якщо сумка сама по собі велика або валіза, це теж буде дуже класно виглядати. Я саме дуже люблю такі саме великі деталі на різних сумках чи щось тому подібне. Малесенький китенята, кити, які є в безліч різних кольорах. І скажу таке, більшість кольорів не повторюються, хоча є, от, наприклад, такі два в двох видах, але решта навіть по відтінкам дуже відрізняються. Тому, якщо ви хочете щось придбати, пишіть мені в Instagram, чи є саме цей колір в наявності, або питайте, який саме вас колір цікавить, і відтінок я вам скину приблизно. Наприклад, фіолетовий, я якийсь саме. Так ось, такі малесенькі кити. Давайте розберемо поближче. Ось такі міні-кити ідеально підійдуть для брелочки. А також я люблю ними декорувати свої сумочки, причіплювати десь збоку, щоб вони там були б такий міні-декор, міні-аксесуар. Але також відкрила для себе нову методику, новий креатив, як їх можна використовувати, а саме для купальнику. Знаєте, причіплюю їх між там, де перев'язочки, вони мають отут дуже гарно комфортну таку петелечку, через яку я, наприклад, пронизую петельку купальника, зав'язую, і воно прикольненько, тематично і уже навіть трішки стильно. Заберу, щоб не заважало нічого на фоні. Знаєш, є в такому кольорі темно-синьому, мега крутому, він мені дуже заходить, подобається. Подібні, мені здається, і я маю, тому що вони мені підходять, як я вже сказала, до купальника. Ось такий є, це вже більш насичено синій, темно-синій. Є голубенькі, такого виду, такий колір хмаринки для мене асоціюється. Тут очки в нас йдуть кораликами, зараз покусується, ось, очки йдуть кораликами, якби пришиті. Тому це є більш безпечніше в плані користування. Ось такі сині, не стукне, це хочу показати. У мене так камера, то фокусується, то ні. Це такий світло-голубо-синій, тому що важко пояснити саме колір. Важко пояснити саме кольор, але я думаю, ви бачите, камера передає. Добренько. Наступний це в нас ось такий колір є ще. Це в нас колір більш до фіолетового, але не такий насичено фіолетовий, як цей ж саме такий фіолетовий. Тому що це вже фіолетовий-фіолетовий. Прикольний. Кольори, як бачите, вони всі йдуть однаково, всі мають петельки, що максимально комфортно, за рахунок того, що вже не потрібно саме ось цю металеву штучку чіпляти, ви просто можете уже до того підчепити до ваших ключів, або до шнурочка, або також новий метод, який я сама починаю практикувати, як носити, це в вигляді шнурочка або ліндочки зав'язую собі на шийку. Це прикольно, це по-літньому, і великі аксесуари входять в тренди, в моду, а в'язані це ще така, не знаю, це ще прикольніше, тому що все, що незвичне, це зараз прикольно. Ось. Є ще така рожева кит. Так, є ось така світло-рожева. Як бачите, всі вони різних просто кольорів, але кожна красива по-своєму. Попустили ще таку голубу. Це більш така голубенька, а це більш насичена. Ви бачите. Гарненька. Теж покладу її сюди. Ще є ось така зелена голова.
Так що ви бачите, наскільки відтіночки відрізняються один від одного просто. Є ще ось така зелена, уже не голубо-зелена, а зелена-зелена. Так, на цих, будь ласочка. Так, ось така зелена. І ось така зелена. Вони ніби похожі, але все рівно вони відрізняються. Бо ця йде більш такою зелено-салатовою, блискуча, а ця більш як природніші, більш такі зелененькі. Є ще ось такий крутезний колір. Він не є колір хаки, якщо зараз продає. Ага, воно і не продає. Це більш навіть такий до синього. Навіть такий морської, морських водоростів, мені чомусь нагадало колір. Ось є отака ще. Це вже мій улюблений колір хаки присутній. Зелена ось така. І вона все рівно відрізняється від всіх цих зелених, що тут є. Тому, кажу, кольори є різні, вони не повторюються. Тому, якщо сподобався, одразу пишіть мені, тому що дублікати вже не буде. Ось. А може буде, не знаю. Може мама її зробить. Такий ще є світло-фіолетовий. Прикольненький. Різні кольори, різні китики, що ці полюбилися. Ану, станьте до цього, до фоточки. Ось там максимально красиві. І дуже комфортно, що вони такі малесенькі, мініатюрні, і ти з ними можеш продумати безліч різних способів, як використовувати. Чим більше я ним користуюся, тим більше мені приходять способи, куди я можу втикнути, що я можу ще з ними придумати, чи можу причепити їх в плані як браслету. А часом це навіть дуже прикольно, коли ти вдіваєшся щось дуже монотонне, і ти хочеться великих акцентів, і ти просто на перлинках намисто беру і причіплюю як аксесуар такий великий. Доволі прикольненько. З такими з красоточки і красунчики. Якщо вас цікавить та чи інша іграшка, ви б хотіли її придбати, пишіть мені в Instagram. Якщо ж вас цікавить, як саме вона була зв'язана і вам потрібен майстер-клас, напишіть в Instagram моєї мами. Всі посилання додам внизу під відео.